Зокрема, НАБУ розцінює зрив як сплановану спецоперацію в Державній міграційній службі як свідому диверсію, сплановану за участю СБУ та ГПУ. Про це заявила речниця НАБУ Дарина Манжура, передає Громадське радіо. За її словами, перша заступниця голови Державної міграційної служби Діана Пімахова не була ключовим об'єктом операції. Ціллю операції було розкриття великого злочинного угрупування та виявлення всіх учасників схеми. Нагадаємо, що 29 листопада під час спроби передачі хабаря першому заступнику голови Державної міграційної служби був затриманий детектив НАБУ. Також співробітники Національного антикорупційного бюро опублікували відео однієї зустрічі чиновника міграційної служби і співробітника НАБУ, який працював під прикриттям. У ході спецоперації, про це повідомляє прес-служба бюро, у дописі до відео йдеться, що опублікували його з метою спростування деяких тез брифінгу посадовця Державної міграційної служби. Давайте подивимося уривок з цього відео. Значить, смотри, така ситуація, теж наше руководство позвонило і такий вопрос задало. Интересно, я хочу с тобой поконсультироваться, совета попросить. Есть гражданин Ирана. Значит, он, его просят, он занимается получением украинского паспорта. Он чистый коммерсант, он даже здесь никогда не был, ничего не это. Он коммерсант в Китае, это. Им нужен как раз паспорт для чего? Для того, чтобы Иран, вот эти санкции все, это они предприятия хотят на него. Он торгует с Китаем, с этим. И... Просто там, я так понял из разговора, там не один он желающий. В принципе, это возможно, это, ну, да, в этом. Делается все так красиво, что знаешь, никто не так опасен. Ну, я тебе как сказала, ну, 31 минут, это без особо там. Ну, я как бы озвучиваю, да. Там. Ну. Озвучиваю 30, если да, ну, да, если нет, то в смысле нет. Це був уривок з відео, яке опублікувала прес-служба НАБУ. Хочемо обговорити цю ситуацію з політичним експертом. Микола Спірідонов у нас вже на зв'язку. Доброго дня. Доброго дня. А от ваша яка позиція, ви як розцінюєте ситуацію, яка склалася, так, спочатку з затриманням детектива НАБУ і заступника Державної міграційної служби, і потім оця вся ситуація з різноманітними заявами, які лунають і з боку НАБУ, і з боку міграційної служби, і потім вже до цього долучилася і Генеральна прокуратура України? Ну, по-перше, немає дивини в тому, що правоохоронні органи борються між собою. Це в багатьох країнах світу таке відбувається. Єдине, що в Україні це відбувається більш гучно, більш піарно, але загалом така ситуація відома. В певних часів це правоохоронні органи між собою конкурують. Цілком логічно, що більш давні, раніше створені правоохоронні органи Служби безпеки України, Генеральна прокуратура України не в одній лодці, а більш нові антикорупційні структури в іншій лодці. Бо, наприклад, НАБУ, от, зокрема, і керівник НАБУ Артем Ситник скаржиться дуже часто на те, що немає у НАБУ права прослуховування в оперативних цілях, а от в СБУ є це право, в той же час, як в СБУ не зовсім задоволені тим, що в НАБУ набагато більше офіційні зарплати десь 3 рази. Ця конкуренція, в принципі, не має нічого в цьому поганого. Погано, що це відбувається публічно і в результаті підривається загалом повага громадян до правоохоронної системи. Це з одної сторони. Ну і виявити, хто тут правий, хто тут винний. Очевидно, що якщо конфлікт такий стався гучний і публічний, напевно, всі винні. Напевно, що і НАБУ якось не дуже правильно намагалося приймати
докази злочину, фактично було провокування на хабар. Можливо, і Служба безпеки з Генеральної прокуратури не дуже праві, що затримували агентів НАБУ, бо, очевидно, вони знали, що це агенти НАБУ, тому тут в конфлікті однозначно якоїсь такої правої сторони, ну, навряд чи вона є. А як ви вважаєте, чи дійсно може бути доля правди в заяві якраз НАБУ? Вони казали про те, що розцінюють зрив їх спецоперації, а як сплановану і свідому диверсію якраз з боку СБУ та Генеральної прокуратури України? Скільки дійсно це може бути? І зараз вже лунають заяви про те, що, можливо, це спеціально намагаються дискредитувати НАБУ як орган. Я таку гучну фразу, гучне таке слово, як диверсія, я думаю, що не маю права казати по відношенню до Служби безпеки. Можу лише констатувати, що не Служби безпеки і НАБУ певна конкуренція існує, як я про це казав. Тобто цілком ймовірно, що Служба безпеки могла бути зацікавлена в тому, щоб представити НАБУ в менш якомусь світлі яскраво, в менш світлі в хорошому. Але стосовно диверсії, ну, будемо сподіватися, що це перебільшення, бо якщо в нас Служба безпеки вже вчиняє диверсії, то куди тоді бігти пересічному громадянину? Якщо говорити про майбутнє так, цієї справи, ми тільки спілкувалися з народним депутатом України Олег Купрієнко. Він сказав про те, що навряд чи хтось буде покараний. Так? От, зокрема, в справі, коли так провокують отримання хабара, так, він казав про те, що, ну, подібних інцидентів не було. От тут ви гадаєте, яким може бути закінчення от, цієї справи і от такої, ну, чи то неузгодженої, чи то спланованої операції? Ну, дана операція, очевидно, вже що логічного не буде мати завершення, тому що агенти, якщо вже розсекречені, то операція вже не має шансів на успішне завершення. В цьому і проблема публічності. А от конфлікти між правоохоронними органами тут до завершення далеко. Можна спрогнозувати, що в найближчі роки оця конкуренція буде продовжуватись, тобто це далеко не локальний випадок. Ми подібні ситуації, на жаль, будемо бачити і в подальшому. Ну, побачимо, чи будуть подібні ситуації дійсно повторюватися. Дякуємо за те, що долучилися до нашого прямого ефіру. І нагадаю, що ми спілкувалися з політичним експертом Микола Спірідонов, був у нас на зв'язку.